Зінченко програв Гвардіолі, Мудрик та Циганков не грали, у Миколенка новий тренер, а Коваленко травмувався. Всім привіт! Ви на ютуб-каналі Fun Day. Мене звати Кирило Круторогов, і щотижня тут я розповідатиму вам про виступи українських футболістів за кордоном. Подобайте це відео, підпишіться на ютуб-канал Fun Day та гарного перегляду! Олександр Зінченко повернувся до Манчестера та на Етіхад Стейдіум, щоправда, на один матч. Враховуючи те, що це був поєдинок Кубка Англії, обидві команди грали розбавленими складами. Тож і Зіна залишився в запасі та вийшов на заміну на 66-й хвилині, майже одразу по тому, як його нинішня команда пропустила гол від колишньої. Отримав жовту за фол проти Уокера, але вибачився перед Кайлом. Важливо, як Зінченка зустрічали фанати Ман-Сіті, а вони його, судячи із цих співів, до сих пір люблять. За час, проведений на полі, Зінченко виконав 16 передач з показником у 72,7% вдалих, виконав один неточний навіс та одну з двох точну довгу передачу. Також він виграв 2 єдиноборства з 5, 1 повітряну дуель з 2, двічі відібрав м'яч, тричі сфолив і 7 разів на ньому сталася втрата володіння. В підсумку Арсенал мінімально поступився 0-1, але зберігайте спокій, ця поразка ніяк не впливає на шанси Зінченка знову стати чемпіоном. Тепер із Арсеналом, адже це був матч Кубка. Тому що, блядь, це зовсім другий турнір. Руслан Малиновський провів черговий матч за Марсель. У поєдинку проти Монако він вийшов у стартовому складі на вже звичній позиції під нападником ближче до правого флангу, вкладаючи атакувальний трикутник з Гендузі та Алексісом Санчесом. І знову був активним, старанним і помітним, чого можна зробити висновок, що час на адаптацію йому просто не потрібний, адже він уже інтегрувався у нову команду. Але дуже цікаво порівняти зони його активності з попереднім поєдинком проти Рена. В матчі тижневої давнини гарячих ділянок його роботи було значно більше із зосередженістю в центральній зоні і трохи до правого флангу. Цього разу він був більш сконцентрованим на атакувальній діяльності фактично вздовж усього штрафного майданчика Монако. І на диво мав допоміжну активність більше в напрямку лівого флангу. Руслан провів на полі 86 хвилин. Один раз влучив площину воріт. Його показник XG склав 0,12. Малиновський зробив 56 дотиків до м'яча і 34 паси, 89,5% з яких були точними. Зокрема, і 4 гострі передачі, і 2 точні довгі паси з 2. А також 3 з 3 успішні спроби обіграшів суперників. Хороша статистика! Від порталу SofaScore Малиновський отримав 7,2 бали. Це 5-й результат серед гравців Марселя. Провансальці не змогли обіграти Монако. Це перший непереможний матч Малиновського у Франції. І перший такий для його команди за 7 поєдинків. А загалом гра вийшла максимально напруженою. У чемпіонаті Франції відбулося українське поповнення. До Страсбурга приєднався Едуард Соболь. Враховуючи стосунки між нашими країнами, можна припустити, що реакція Еммануеля Макрона, коли він дізнався про цей трансфер, була ось такою. Вартість трансфера Соболя з Брюгге до Страсбурга склала 2,5 мільйони євро. Він підписав контракт на 3,5 роки. Саме такий період Едуард провів у Брюгге, відігравши за них 124 матчі, у яких забив 4 голи та зробив 14 асистів. Справи його нової команди наразі складаються не найкращим чином. Вона йде в зоні вильоту, через що на початку січня було звільнено тренера Жюльєна Стефана. І нині команда грає з виконуючим обов'язки керманича. Тож, з місця в кар'єр. Лишень кілька днів перебування у розташуванні Страсбурга і одразу до стартового складу на матч проти Тулузи. Позиція звична – ліворуч в обороні за схеми з 4 захисниками. І, мабуть, можна сказати, що перший млинець для Едуарда у Франції виявився гливким. 65 хвилин на полі, 38 дотиків до м'яча, 14 пасів, 70% з яких були точними, 4 навіси і всі невдалі, 3 з 4 виграних єдиноборств.
2 відбори м'яча і 12 втрат володінь. Зате жодного здійсненого фолу. Але найгірше те, що Страсбург програв з рахунком 1-2, через це ускладнилося їх турнірне становище. До рятівної позиції вже не вистачає 3 очок. В Англії у захваті від працьовитості Михайла Мудрика. Його Челсі цього тижня матчів не мав, а Михайло активно працював індивідуально після загальнокомандного тренування. Зокрема, відпрацьовував удари з обох ніг. Дебют Віктора Циганкова в Жироні знову відкладається. Він потрапив до заявки на дербі проти Барселони, але всю гру провів у запасі. Жирона поступилася мінімально 0-1. Віктор Коваленко вперше за 3 місяці вийшов у стартовому складі Спеції на матч серії А проти Болоньї. Але його замінили вже на 18-й хвилині через ушкодження. Це вже його 5-та травма за останній рік. Важкий момент, коли після травми невдовзі отримуєш нову. Можу тільки вибачитися і сказати, що повернуся сильнішим, написав Віктор у Інстаграм під своїм фото у чорно-білих кольорах. А ми ж йому бажаємо сил та найскорішого відновлення. Андрій Лунін може залишити Реал у найближчі дні. Найбільш ймовірним напрямком іспанська преса називає Овьєдо з Сегунди, за яку Андрій вже грав на правах оренди. Наразі ця команда плентається в нижній частині турнірної таблиці 2-го дивізіону Іспанії. А причина в тому, що Карло Анчелотті хоч і видається щедрою людиною, яка готова навіть поділитися жуйкою з вболівальником, але італієць є вкрай жадібним щодо ігрового часу для Луніна. В кубковому матчі проти Атлетико грав Куртуа. У Віталія Миколенка новий тренер. Френка Лемпарда було звільнено на початку минулого тижня, адже Евертон не перемагав у АПЛ з 22 жовтня і опинився на передостанній позиції турнірної таблиці з відставанням від рятівної сходинки на 2 очки. Новим тренером став Веселун Шон Дайч, який працював з Уотфордом та Бернлі. Hello. Yeah, good, thanks. Yeah, Sean Dyche, manager of Burnley. Who's up? Так, загалом це був не найкращий тиждень для українських футболістів за кордоном, але буде новий. З вами був Кирило Круторогов, підпишіться на YouTube-канал FanDave, подобайте це відео та тримайтеся позитивної хвилі.